Терміново! У самому центрі Чернівців бабуся поцупила лавку. Бабушка, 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 я-я. Щоб важку конструкцію із дерева і металу було легше тягти, старенька обхопила її простирадлом і взялася за кінці. Бабусю не хвилював ні білий день, ні гуркіт тертя ніжок об асфальт. Вона впевнено тягла лавку, аж поки її не зупинили перехожі. Стара школа пауерліфтингу. Є підозра, що поки бабця відволікала поліцію, дід грабував крамничку. А може й навпаки, завдяки великій лавці ніхто не помітив, що насправді крали простирадло. Та насправді ця крадіжка лавки – метафора. Пенсіонерка й тут не розгубилася і пообіцяла, що принесе на місце іншу. Зрештою, люди викликали поліцію і лише тоді пенсіонерці довелося віддати здобич. Ця бабця схожа на Петра Порошенка, який тягне до себе додому чергову перемогу. Йому кажуть: «Петре Олексійовичу, це ж не ваша!» А він обіцяє, що зараз принесе іншу.